Січа Кашаріна попросили здійснити відеозйомку значні процесуальні дії. Після чого Січа Кашаріна пояснила Некрасову, що вручається повідомлення про завершення досудового розслідування, Шалімов почав поводити себе агресивно, зухвало, висловлювався на адресу Кашаріни та Біленка нецензурною лайкою, вимагаючи припинити вручення вказаного повідомлення. В цей час адвокат Шалімов схопив мобільний телефон Samsung, який знаходився в руках Біленка. Після цього Біленко дістав власний мобільний телефон iPhone 7. Продовжуючи свої злочинні дії, Шалімов схопив мобільний телефон iPhone 7, який тримав у руці Біленко, провернувши його, вихопив та поклав до своєї кишені. Після чого Біленко висловив вимогу про повернення мобільних телефонів, наблизився до Шалімова. Останній, усвідомлюючи суспільний небезпечний характер своїх дій, передбачаючи та свідомо припускаючи настання суспільно небезпечних наслідків у вигляді завдання тілесних ушкоджень Біленку, схопив лівою рукою зап'ястя правої руки Біленка та стиснув його, чим заподів тілесні ушкодження у вигляді синця на фоні помірного набряку м'яких тканин на тилі Біленка правого передпліччя, тобто вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 125. Щодо кримінального правопорушення, передбачене частиною 1 статті 357, повторюю, за тих самих обставин перебуваючи в приміщенні апеляційного суду міста Києва, після того, як Січа Кашаріна пояснив Некрасову, сказав, що вручається повідомлення про завершення досудового розслідування, Шалімов почав поводити себе агресивно, зухвало, висловився на адресу Кашаріної та Біленка нецензурною лайкою, вимагаючи припинити вручення вказаного повідомлення. Після чого Шалімов, діючи умисно, розуміючи протиправні свої дії, вихопив з рук старшого слідчого Кашаріної офіційний документ повідомлення адвоката Некрасову про завершення досудового розслідування, який видається компетентним органом державної влади, посвідчує факт та здатен спричинити наслідки правового характеру вправав його, знищив у такий спосіб та кинув на підлогу, тобто чинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 357 Кримінального кодексу України. Крім того, за тих самих обставин Шалімов вихопив з рук старшого слідчого офіційний документ повідомлення адвоката Некрасова про завершення досудового розслідування, порвав його, кинув на підлогу, чим унеможливив вручення адвоката Некрасова вказаного процесуального документу та завершення відповідної процесуальної дії, передбачені статтею 290 Кримінального процесуального кодексу України. Тим самим вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 343 Кримінального процесуального кодексу України. Відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу, метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам переховувати свідків органів досудового розслідування та суду, перешкоджати кримінальним провадженням іншим чином. Підставою ж застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри, вчинення особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому суду вважати, що підозрюваний може здійснити дії, передбачені частиною 1 статті 177. Щодо обґрунтованості повідомлення про підозру. Повторюю, що 11.02.2019 року Шалімову Леоніду Олександровичу з дотриманням вимог статті 276, 277, 278, 481 Кримінального процесуального кодексу повідомлено про підозру вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею 125, 357, 343 частинами першими. Не буду детально вдаватися у рішення Європейського суду у справі Нечепорук-Іонкова проти України 21.04.2011, оскільки сьогодні воно прозвучало як з усіх мого колеги, так і ваш честь суд ссилався на дане рішення. Виділю головне, що нам потрібно для розуміння обґрунтованої підозри, а вона означає, що існують факти або інформації, які можуть переконати об'єктивного спостерігача в тому, що особа, про яку йдеться, могла вчинити кримінальне правопорушення. Вимога ж розумної підозри передбачає наявність доказів, які об'єктивно пов'язують підозрення з певним злочином. Вони не повинні бути достатніми, щоб забезпечити засудження, але мають бути достатніми, щоб виправити подальше розслідування або висновлення обвинувачення. Отже, в діях Шалімова вбачаються ознаки кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 125, частиною 1 статті 343, а також частиною 1 статті 357. Обґрунтованість підозри обґрунтовується відповідними матеріалами досудового розслідування, які долучені до попадання. Як у стороні захисту, так і суда є можливість ознайомитися з ними детально, їх вивчити. Не буду вдаватись в
аналіз даних доказів, просто перелічу, що це є протокол допиту потерпілого Біленку, протоколи перегляду відеозаписів від 17.10.2018 року, протоколи перегляду предмету від 17.10.2018 року, висновки судово-медичної експертизи за номером 1150Е, а також 1348Е, протокол допиту свідку Кашаріни, протокол пред'явлений для пізнання від 18.10.2018 року, протокол допиту свідка Петлицького, протокол пред'явлений для пізнання також від 18.10.2018 року, протокол допиту свідків Ломовцева, протокол допиту Назаренка. Таким чином, є підстава вважати, що підозрюваний Шалімов вчинив кримінальне правопорушення невеликої тяжкості, відповідно до вимог пункту 4 частини 1 статті 184 під час досудового розслідування основу наявність ризиків, передбачених у пункті 1, 4 частини 1 статті 177 кримінального процесуального кодексу України. Обґрунтування застосування запобіжного заходу до Шалімова покладається на кінність запобіганням спробам переховуватися до органів досудового розслідування, також перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Обґрунтування вище наведених ризиків до матеріалу кримінального провадження долучено велика кількість копій направлених повісток, а також інших доказів, що підтверджують повідомлення, законні повідомлення Шалімова про виклик його на здійснення процесуальних дій. Це і повістки від 09.01, від 14.01, від 24.01, від 31.01, від 15.02, виклики телефонним дзвінком, рапорти відповідних працівників поліції, які за дорученням, виконуючи доручення про вручення підозрюваному або ж для виклику Шалімова для вручення підозри, які виїжджали на місце проживання, на місце реєстрації неодноразово Шалімова. Проте позитивних результатів не вдалося здобути в силу об'єктивних обставин. Більш детально по кожному документу там є відповідні відомості, з яких причин. Або ж останній не відкривав двері, або останній кидав трубку телефону. Крім того, за неодноразовими виїздами прокурора по місцю проживання та реєстрації Шалімова також останнього встановити не вдалося. Також двері не відчинялись, про що також на підтвердження є відповідні рапорти працівників поліції і інші матеріали. Тому з метою забезпечення дієвості даного кримінального провадження виявляється за доцільне покладення на підозрюваного Шалімова наступних передбачених частиною 5 статті 194 Кримінального процесуального кодексу обов'язків, а саме перебувати до службового кабінету слідчого номер 309 селом Скопивання поліції Косиченко, що знаходиться з адресою міста Києва, проспект Петропавловський, 49. Крім того, перебувати до службового кабінету номер 12 Київської місцевої прокуратури номер 9 до прокурора Постановського, що знаходиться за адресою міста Києва, цільового Севастополя 3А, за кожною вимогою, зокрема, шляхом виклику підозрюваного по телефону. Не відлучатися із населеного пункту, в якому проживає Шалімов, без дозволу слідчого прокурора, повідомляти слідчого прокурора чи суд, залежно від стадії кримінального провадження, про зміну свого місця проживання, що призводиться необхідністю полегшення для національної поліції можливості виклику Шалімова для проведення слідчих та інших процесуальних дій, а також здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, чи документи щодо права на виїзд в Україну. Враховуючи вище викладене, враховуючи положення статей 131, 132, 176-179, 184, 194, 195, 276, 277, 481 і 483. Застосувати щодо підозрюваного Шалімова Леоніда Олександровича 4.06.1961 року народження за той же захід у вигляді особистого зобов'язання, а також покласти на підозрюваного Шалімова Леоніда Олександровича обов'язки вище перераховані. Ще раз, будь ласка. Коли я причому був? Яким чином і коли було повідомлено? 11.02 було повідомлено саме вручене повідомлення, письмове повідомлення про підозру, яке було вручене, яке було складено 8 січня. 11-го вручено, що я маю на увазі, ви маєте на увазі під розписку. Ваша честь, був складений відповідний протокол вручення письмове повідомлення про підозру, здійснилася відповідна фіксація, відеофіксація, протокол наявний в матеріалах
зазначено разом, на відеофіксації зазначено, з яких обставин вручались підозрюваному письмове повідомлення. Крім того, рекомендованим цінним листом з описом дане письмове повідомлення було направлено на адресу місця проживання, а також адресу місця реєстрації. Ось так, 11 минуту. А саме повідомлення до 8.01. Так. Воно не було вручено. Воно не було вручено. Саме 8. Так, воно не було вручено. З тих причин, ну, більш детально все по питанню відображено, вся хронологія, що підтверджує дії сторони обвинувачення щодо вручення повідомлення про підозру, оскільки згідно статті 278 письмове повідомлення про підозру вручається в день його складання слідчим прокурором в випадку неможливості такого вручення, спосіб передбачений цим кодексом для вручення повідомлення, оскільки в день складання неможливо було вручити особисто письмове повідомлення про підозру Шалімова. Більш детально обґрунтовано в клопотанні, чому додати більше до клопотання. Перевіримо всі докази, на вашу думку, чому не було вручено числа? Ну, по-перше, оскільки підозрюваним в минулому судовому засіданні було зазначено, коли під час того, як встановлювалася особа підозрювана, останній зазначив, що всі відомості, він є публічною особою, всі відомості відносно нього можна знайти в єдиному реєстрі адвокатів України. Відповідно, мною був оглянутий даний реєстр адвокатів, а також профайл Шалімова Леоніда Олександровича, де зазначено адреса місця реєстрації, номер телефону, а також місце, де здійснюється адвокатська діяльність. Відповідно, за даною адресою був здійснений виїзд, проте будь-якого офісу, який здійснює адвокатську діяльність, не було встановлено. Крім того, не було встановлено самого. Здійснений 8-го. Так. Так. Крім того, документи ви підтвердження цього ви видалися, так? Так, ваша честь. Крім того, 9 січня було направлено перші повістки на вищевказану адресу, яка була взята з єдиного реєстру, про виклик останнього для вручення повідомлення про підозру. 8 числа ви особисто, так? Так. Приїжджали. 9-го ви викликали повістку після того, як встановили, що за адресою вказаного в порталі не знаходиться. Так. 9 числа ви викликали повістку таким чином на 3 числа. І для чого? Значить, 9 числа з відділення Укрпошти за адресою Миколи Саменка 9 відправлено повістку для проведення процесуальних дій 14 січня 2019 року на адресу одержувача Шалімова Леоніда Олександровича, рекомендованим листом. Виклик на 14.01, так? Так. На яку адресу? Це місто Київ, вулиця Лариси Руденко, 10/1, офіс 119. Так, в подальшому аналогічна повістка була направлена вже першого про виклик на 17 січня. Крім того, в подальшому яку адресу направлено? Також на ту ж саму адресу. Після чого 16 січня був здійснений телефонний виклик Шалімова. Також в матеріалах клопотання міститься детальний протокол огляду, де відображено телефонна розмова зі змістом про те, що Шалімов Леонід Олександрович з дотриманням вимог статті 135 Кримінального процесуального кодексу належним чином повідомлений зі всіма необхідними реквізитами щодо дати, щодо місця, щодо найменування процесуальної дії, для якої він викликається. На яке число ви дали телефон? Це на 21 січня. 16-го телефону в зв'язку ми викликали на 21-го, так? Так. В подальшому, 21 січня на
оскільки останній був викликаний на 12 годину, то о 12.05 мною був здійснений ще один телефонний дзвінок з приводу встановлення причин, з яких останній не прибув за викликом прокурора від 16.01, про що був належним чином повідомлений 16.01. В ході телефону Радумова Шалімов повідомив, що його не викликано належним чином, та повідомив про те, щоб його повідомили шляхом надсилання повістки на електронну пошту та належить йому, після чого поклав слухавку. Знову ж 21-го ви не здійснили. Знову ж таки, 21-го, оскільки в телефоні розмови я останній повідомив, що необхідно викликати електронною поштою, знову ж було, звернувся я до єдиного реєстру адвокатів України, де вказана відповідна електронна адреса профайлі Шаліма Мінда Олександровича. Відповідно, на дану електронну адресу з електронної адреси Сумської прокуратури було відправлено офіційно повістку відскановану про те, що останнє викликається для проведення викликається вже на 24 січня на 11 годину для отримання повідомлення про підозру. Далі, вже 24.01 також були направлені дві повістки про виклик Шалімова на 29 також 30 січня, але вже на адресу місця проживання. З адресу Київської області, село Петропавлівська Ворчоїка, вулиця Каштанова, 31. Також рекомендовано листом. Далі в матеріалах містяться вже рапорти, відповідно, де за дорученням дільничі офіцери поліції відвідали безпосереднє місце проживання Петропавлівського Борчарівку, вулицю Каштанова, і саме будинок, де проживає Шалімов. Під час відвідування вказаної адреси було встановлено, що це приватний будинок, в якому фактично проживає Шалімов, але двері ніхто не чиняв, то вона не відгукувалася на дзвінків домофону. Крім того, такі ж самі повістки 24.01 були відправлені вже дільничим офіцером поліції. Також про виклик. Такі ж самі рапорти датуються 25.01.2019 року. Про виклик його на 30 також 31. Далі вже 31-го мною було відправлено ще дві повістки рекомендованим листом на, знову ж таки, на адресу вже Лариси Руденко, 10Г, квартира 119. 10Г? Так, 10Г. По-перше, в цей час до Солонської прокуратури надійшли клопотання захисників, які вказували, що представляють інтереси Леоніда Олександровича, вказували адресу місця проживання останнього. Тобто на вказану адресу було вже входно. 31 числа ви сказали, направили дві повістки на які дати? На 5 та 6 лютого. Далі, 4 лютого, є рапорт дільничого офіцера поліції Олексютіна від 4.01.2019 року, що під час відвідування адрес Лариси Руденко, будинок 10, а також 10Г, квартира 119, було встановлено, що в будинку номер 10, квартира номер 119 відсутня. Остання квартира у будинку номер 79, в квартирі номер 119 розташований в будинку номер 10Г, громадянин Шалімов не проживає, та офісу немає. Далі містяться відповідні рапорти, а також копії повісток про те, що направлялись знову ж таки на дані адреси повістки. І вже 11 лютого 2019 року складено письмовий протокол повідомлення про підозру Шалімова, яке здійснилось за участю працівників Солонського управління поліції, здійснювалися на
технічну фіксацію закриваного грудного відеокамеру. Однак, знову ж Шалімов відмовився отримати зазначені клопотання, а також пам'ятку. Повні клопотання письмово повідомлення про підозру. Цього ж дня повідомлення про підозру Шалімову від 08.01.19 року, а також пам'ятки про процесуальні права і обов'язки Шалімова, підозрюваного, цінним листом з описом було відправлено на адреси за Київська область, село Петропавлівська, Борщівка, Києво-Святошинський район, Каштанова, 31, а також Олександрівська, Руденко, 10 г, квартира 119, місто Київ. Чином викликати Шалімова для проведення процесуальних дій. Зокрема, після повідомлення про підозру були відправлені вже повістки з метою виклику останніх для проведення допиту в якості підозрюваного, і жодного разу особа не з'явилася. В тих матеріалах, які я долучив сьогодні, протокол також про вручення останньому клопотання. Також вказано, що останній відмовляється його брати наручник. Тобто вважаємо, що ризик такий, як перешкоджати кримінальне провадження іншим чином, це не з'являтися для проведення процесуальних дій, що підтверджено матеріалами кримінального провадження, а також ризик незаконного переходу свідомого до того розслідування. Мотивується тим, що неодноразово по місцю згідно рапортів працівників поліції, які виїжджали по місцю проживання останнього, і після того, як він був належним чином повідомлений про виклики його неодноразово, він жодного разу не з'явився і двері якби не відчиняв. Тобто неможливо було встановити, де знаходиться особа на той момент, коли його викликали. Thank you.
Так, а де я сюди просто? А де? Вон упав. Я попросила мені, щоб відправити. Thank you.
скарги суду.